Хвала тема проблемної матчі за утримання. Другий фал за утримання. Глядачі, увага, покиньте зону роботи, і буде наприклад. І спортсмени, зверніться, будь ласка, подіум. Всіх приберіть від глядачі. Так. Рахунок 3-0. Перебіг кутейний термін. І зайняв перше місце. А потім запрошується Сидоренко Артур. Сухенко Максим. Готуються. Після третє місце. Школьник Данило. Голод Олександр. В этой схватке преимущественно 3 балла. Победу одержал Перепелица Сергей. И вышел в финал соревнований. Горбатый Александр.